партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 10 червня на родному календарі відзначають пам'ять Микити-сповідника. В народі його ще по-простому називають гусятником, бо вважають сторожем усіх гусей. А от якою буде погода 10 червня, дізнаємось вже за мить. Доброго дня! Прогноз погоди на 10 червня. На Тернопільщині 10 червня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози, град. Температура повітря вночі 10-15 тепла, вдень 23-28 тепла. Добрий день! Я вам прочитаю погоду на 10 червня. В Тернополі 10 червня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, град. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 25-27 градусів тепла. В народі, спостерігаючи за погодою 10 червня, казали, якщо цей день тихий і ясний, до гарного врожаю. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.